Привіт! Ласкаво просимо на канал «Давня історія України. Шепіт давнини». Сьогодні вночі ми вирушаємо в особливу подорож до місця, де холодний граніт зустрічається з темною водою, де степовий вітер ніколи не стихає, де Дніпро шепоче щось давнє і незрозуміле вже тисячоліттями, до острова, що бачив все і зберіг все у своєму камінні. Його звуть Хортиця. Але перш ніж ми почнемо, якщо ця розповідь вас зачепить, поставте вподобайку прямо зараз. Підпишіться на канал «Давня історія України. Шепіт давнини» і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові містичні історії нашої землі. Поділіться цим відео з друзями, підтримайте поширення справжньої української історії. І найголовніше, напишіть у коментарях, з якої ви країни зараз слухаєте і яка у вас година. Мені завжди неймовірно приємно дізнатись, де саме зараз звучить наш шепіт давнини. Вимкніть світло. Прислухайтесь. Десь далеко шумить Дніпро. Холодний граніт Хортиці чекає. І починається наша розповідь. Уявіть собі Дніпро, яким він був 3000 років тому. Не приборканий греблями і водосховищами, а вільний, дикий, нестримний, великий Борисфен, як називали його греки. Річка, що несла свої темні води від лісів півночі до теплого Чорного моря. Річка, яку знали і боялись, і поважали всі народи від Карпат до Кавказу. І посеред цієї річки – острів. Скелястий, кам'яний острів, де граніт виходить прямо з води, де вітер з Дніпра ніколи не стихає, де сосни ростуть прямо зі скель і де між каменями вирують бурхливі пороги, чий грім чути за кілометри. Хортиця. Острів довжиною 12 кілометрів і шириною до 2,5 кілометрів. Але не розміри роблять його особливим. Особливим його робить щось інше. Щось, що відчуває кожна людина, яка вперше ступає на його берег і зупиняється, прислухаючись до вітру. Тут особлива енергетика. Так кажуть люди, що приїжджають сюди сьогодні. І вони праві. Бо ця енергетика – не вигадка і не містика у поганому сенсі слова. Це відлуння тисячоліть, це пам'ять каменю, це сліди незліченних людей, що приходили сюди молитись, приносити жертви, ховати своїх мертвих і просити у острова сили і захисту. Хортиця була священним місцем задовго до козаків, задовго до середньовіччя, задовго до того, як тут з'явилось перше слов'янське поселення. Її святість – це не козацька спадщина, це спадщина набагато давніша і набагато глибша. Граніт Хортиці – один з найдавніших на планеті, йому понад 2 мільярди років. Він утворився, коли на Землі ще не було жодної живої істоти, складнішої за бактерію. Ці скелі бачили все – появу перших рослин, появу перших тварин, появу людини. Вони спостерігали, як змінювались клімат, ландшафти і народи. І вони зберегли сліди всього цього. Коли ви стоїте на хортицьких скелях і кладете руку на теплий від сонця граніт, ви торкаєтесь чогось, що існувало ще до появи людства. Це відчуття неможливо передати словами, це треба відчути. Але граніт зберіг не лише геологічну пам'ять, він зберіг і людську. На поверхні хортицьких скель є знаки, давні знаки, які люди вирізали в камені, деякі тисячоліття тому. Чашоподібні заглиблення, лінії і хрести, зооморфні зображення, сонячні символи. Ці петрогліфи, кам'яні написи, є свідченням того, що Хортиця використовувалася як культове місце ще в глибокій давнині, задовго до скіфів, задовго до бронзового віку, можливо, ще в добу каменю,
коли перші люди прийшли на береги Дніпра і побачили цей дивний острів посеред ріки. Що вони думали, коли вперше ступили на цей граніт? Яких богів вони тут бачили? Які слова вимовляли, звертаючись до неба над Дніпром? Ми не знаємо. Але камінь пам'ятає. І якщо дуже тихо, якщо зупинитись і закрити очі, здається, що граніт готовий розповісти. Коли вчені археологи почали серйозно досліджувати Хортицю, вони були вражені. Острів виявився справжнім музеєм просто неба. Але музеєм прихованим, захованим у землі, у кам'яних насипах, у темних схованках між скелями. Кургани. На Хортиці їх було багато. Деякі дослідники називають цифру понад 100. Більшість з них зруйновані часом і людьми, але ті, що вціліли і були досліджені, дали науці скарби незліченні. Що таке курган? Це давня могила, накрита земляним насипом. Традиція будувати кургани існувала на землях України тисячоліттями, від бронзового віку до середньовіччя. Під кожним курганом – людина або кілька людей, і з ними – речі, які мали супроводжувати їх у подорожі в інший світ. Хортицькі кургани належать різним епохам. Є кургани бронзового віку, вони найдавніші і найзагадковіші. Є кургани скіфської епохи, 7-3 століть до нашої ери. Є більш пізні. Але саме скіфські кургани, Хортиці і прилеглих територій принесли науці відкриття, яке змінило розуміння давньої України. Відкриття, яке підтвердило те, що греки називали амазонками, не просто легендою, а реальністю. Коли в одному з курганів поблизу Хортиці відкрили поховання, всі були впевнені, що знайдуть воїна, тому що поруч з небіжчиком лежала зброя – меч, наконечники стріл, спис, захисне спорядження. Але кістяк виявився жіночим. Жінка, похована як воїн. Це не була випадковість. Таких поховань на Хортиці і в околицях Запоріжжя знайдено десятки. Жінки похована зі зброєю, жінки з ознаками бойових поранень на кістках. Жінки, чиї скелети демонструють характерні для кінних лучників зміни, деформації хребта і суглобів від постійної верхової їзди і натягування тугого лука. Це не церемоніальна зброя для краси. Це бойова зброя зі слідами використання. Це реальні воїни, що реально воювали. Давньогрецькі автори писали про амазонок, жінок-воїнів, що живуть десь далеко на північ, що воюють на рівні з чоловіками, що ніколи не підкоряються. Греки вважали їх напівміфом. Але земля України говорить інше. Земля каже, вони були реальними. Поховання озброєних жінок скіфської доби знаходять по всьому степовому Причорномор'ю. Але концентрація таких знахідок у районі Хортиці і Нижнього Дніпра особлива. Ця земля була пов'язана з жінками-воїнами особливим чином. Чому саме тут? Відповідь може бути пов'язана з сакральним статусом острова. Серед дослідників існує версія, і вона підтверджується непрямими свідченнями, що Хортиця була особливим сакральним місцем, пов'язаним з культом войовничої богині, з тим жіночим началом, що поєднує в собі і силу, і красу, і смерть, і родючість. У скіфській релігії така богиня існувала. Греки ототожнювали її зі своєю Артемідою, богинею полювання місяця і дикої природи, богинею, яка ніколи не підкоряється, яка живе поза людськими правилами, яка вільна, як вітер над степом. Можливо, саме тому жінки-воїни приходили на Хортицю, не лише як на зупинку під час походу, а як до священного місця своєї богині, місця, де вони могли молитись, просити сили перед битвою, дякувати за перемогу. Уявіть це. Ніч над Дніпром,
Місяць відображається у чорній воді, на скелях Хортиці горять вогні, і серед цих вогнів жінки у бойових обладунках, з луками і мечами. Вони звертаються до своєї богині, вони просять захисту і перемоги. Це не казка. Це реконструкція, яка спирається на реальні знахідки реальних поховань і реальних артефактів. А ви? Коли уявляєте жінку-воїтельку, що молиться на скелях Хортиці 3000 років тому, що ви відчуваєте? Напишіть у коментарях. Мені дійсно цікаво. Але поховання і петрогліфи – не єдині археологічні свідчення сакральності Хортиці. Є ще одна категорія знахідок, яка викликає особливий інтерес – кромлихи. Кромлих – це кам'яне коло, культова споруда з каменів, розставлених у круг. Найвідоміший кромлих у світі – Стоунхендж в Англії. Але кромлихи будували по всій Євразії, і Україна – не виняток. На Хортиці і в її безпосередній близькості знайдені сліди кам'яних кіл. Не таких монументальних, як Стоунхендж, але побудованих за тим самим принципом. Каміння розставлене у круг, у центрі – сліди вогнищ або жертовних дій. Що відбувалось у цих колах? Для чого їх будували? Кам'яне коло – це сакральний простір, межа між світом людей і світом богів. Коли людина входить у кромлих, вона входить у особливий простір, де звичайні правила не діють, де можливий контакт з тим, що стоїть за межами видимого. Тут проводились обряди, тут молились, тут, можливо, приносились жертви, тварини або рослини, богам, що мешкали на острові або у водах Дніпра навколо нього. Тут старішини збирались для важливих рішень. Тут молоді воїни проходили ініціацію, обряд переходу від дитинства до дорослого життя. Граніт острова зберіг це все, мовчки, терпляче, чекаючи, поки хтось запитає. Зупинимось на мить. Відкладемо факти та цифри і просто уявімо, як виглядала Хортиця 3000 років тому. Яких звуків та запахів вона була сповнена. Ніч. Місяць у повні, такий яскравий, що каміння відкидає тіні. Дніпро шумить. Не так, як зараз, бо тоді були пороги і водяний грім, який чути було за багато кілометрів. Цей гул постійний, низький і могутній. Ніколи не стихав на острові. Він був частиною Хортиці, як дихання є частиною живої істоти. Запах, сосновий ліс і нагріте за день каміння, яке віддає тепло у нічний повітря. Дніпровська вода прохолодна і трохи болотяна, дим від кострів, де горять соснові дрова, і десь слабкий запах полину з причорноморського степу, що простягається за обрій на південь. Трава між камінням, чорнобривці та ковила, степові квіти, які розкриваються вночі і пахнуть особливо сильно. Звуки нічний остров, цвіркуні та жаби на болотистих берегах, крик нічної птиці, десь у темряві плескіт риби, що вистрибнула з води. І над усім цим вітер. Вітер, який на Хортиці ніколи не стихає повністю, який завжди несе якийсь звук, не ті шелестіння, не ті шепіт. Саме тому острів і називається Хортиця. Хоча точне походження цієї назви досі дискутується. Відчуття острова як живої істоти, що дихає і шепоче, було у людей завжди. Приблизно у 7 столітті до нашої ери, або, можливо, раніше, на Хортиці і у Великому Лузі навколо острова з'явились скіфи, народ, про який ми вже розповідали на нашому каналі. Народ, що переміг самого Дарія Великого. Народ, що створив одну з найяскравіших культур давнього світу. Для скіфів Дніпро був
священною рікою. Вони називали його Борисфен і шанували як Бога, а острів посеред Борисфена, Хортиця, природно ставав особливим місцем, де ріка ніби поділяється навколо священного каменю. Скіфи залишили на Хортиці і в її околицях численні сліди. Кургани – найбільш видима і найбільш досліджена категорія знахідок, але також залишки поселень, знаряддя праці, зброя, прикраси. Особливо цінні скіфські знахідки пов'язані з кінним спорядженням – вудила, псалії, бронзові бляшки від кінської упряжі. Скіфи жили на конях у буквальному і переносному сенсі. І кінь для скіфа був не просто транспортом, а священною твариною, другом і бойовим товаришем. У скіфських курганах Хортиці знаходять коней або їхні кістки, похованих разом з господарями. Кінь повинен був супроводжувати воїна і в інший світ. Цей звичай говорить нам про те, що вірила ця людина, про її розуміння смерті і що за нею. Смерть для скіфа – це не кінець, це продовження, просто в іншому місці. Скіфське золото. Ці два слова відомі кожному, хто цікавиться давньою історією. Скіфи створювали золоті вироби, які і через 2,5 тисяч років вражають своєю красою і майстерністю. У курганах, прилеглих до Хортиці, знайдені скіфські золоті речі. Не такі монументальні, як знаменита золота пектораль з товстої могили, але не менш промовисті. Золоті нашивні бляшки для одягу із зображеннями тварин, золоті персні і сережки, золоті накладки на зброю і кінське спорядження. Кожна з цих речей не просто прикраса, це розповідь. На скіфських золотих виробах зображені сцени з їхнього життя і їхньої міфології. Олені у польоті, орли, що розривають здобич, боги і герої, сцени полювання і бою. Розглядаючи ці зображення, ми читаємо книгу без слів, книгу, написану золотом 3000 років тому. Але є ще одна категорія скіфських знахідок з Хортиці і її околиць, яка цікавить нас особливо. Це поховання, де золоті прикраси знайдені разом зі зброєю, і де кістяк, жіночий, жінка, зі зброєю, з золотом, похована з усіма почестями воїна. Як ви думаєте, яке місце займала ця жінка у своєму суспільстві? Що означало для скіфської общини поховати жінку як воїна? Напишіть у коментарях, ваша думка важлива. Давайте детальніше поговоримо про конкретні знахідки, бо деталі тут надзвичайно промовисті. В одному з досліджених курганів поблизу Хортиці знайдене поховання молодої жінки. Їй було не більше 25 років, коли вона загинула. Поруч з нею – скіфський меч Акінак у золотих піхвах, бронзовий наконечник списа, сагайдак зі стрілами, деталі кінської упряжі, на її кістках сліди, характерна деформація хребта від тривалої верхової їзди, зміни у правому плечі, що говорять про постійне натягування тугого лука, і, що особливо красномовно, загоєна рана на стегновій кістці, рана від удару гострим предметом, списом або стрілою, рана, яку вона отримала у бою і від якої вижила, але яка залишила слід. Ця жінка воювала не один раз і не для краси. Інше поховання – жінка старшого віку. Поруч з нею – бронзове дзеркало, але також залізний кинджал і наконечники стріл. На шиї – золоте намисто, на пальці – масивний золотий перстень з зображенням богині. Жриця і воїн в одній особі? Така комбінація релігійної влади і військової сили говорить про особливий статус цих жінок. Вони не просто воювали, вони були частиною сакрального порядку. Їхня зброя і їхні молитви – два боки однієї медалі.
Хто була богиня, яку шанували на Хортиці? Яке обличчя мало жіноче божество цього острова? Скіфський пантеон знаємо завдяки Геродоту і частково завдяки зображенням на золотих виробах. Серед скіфських богів виділяється Аргімпаса, богиня, якій греки ставили у відповідність свою Афродіту Уранію, богиня неба, любові і, можливо, долі. Але є підстави вважати, що на Хортиці шанували богиню ближчу до Артеміди, войовничу, незалежну покровительку полювання і диких просторів, богиню, якій служили жінки-воїни, богиню, чиї жриці самі тримали в руках зброю. Таврська богиня Діва, про яку ми вже розповідали у відео про таврів, теж могла мати своє місце шанування на Хортиці. Адже Хортиця стоїть на великому торговельному і ритуальному шляху, що з'єднував степ з Кримом. Різні народи приносили свої уявлення про богів до цього острова. І острів вбирав усе це у свій граніт. Ставав поліфонічним священним місцем, де звучали різні молитви різних народів, але до спільного неба над Дніпром. Яку богиню ви бачите, коли уявляєте Хортицю 3000 років тому? Напишіть у коментарях. Кожна відповідь унікальна і цінна. Не можна говорити про сакральну Хортицю, не згадавши про Дніпрові пороги. Вони були невід'ємною частиною острова і його містики. Дніпрові пороги – це виходи твердих кристалічних порід на дні річки. Вода Дніпра долала їх з оглушливим ревом і бризками. Тут утворювались воронки і підводні течії. Тут гинули кораблі і люди. Тут сама вода здавалась живою і гнівною. Для давніх людей пороги були ротом річки, місцем, де ріка говорила своїм найгучнішим голосом, де вона показувала свою справжню силу. Переправа через пороги – це завжди ритуал. Не просто технічне завдання, а священна дія. Треба попросити дозволу у ріки. Треба принести жертву. Треба не злитись і не поспішати. Тоді ріка пропустить, а якщо ні – поглине. Скількох людей поглинули пороги за тисячоліття? Скільки їхніх душ лишилось у цій воді? Може, саме тому Хортиця так особлива? Вона оточена водою, що несе в собі пам'ять про незліченних мертвих. Пороги зникли у 1932 році, коли Дніпрогес затопив їх водосховищем. Але острів залишився. І ті, хто слухає уважно, кажуть, що вночі над Хортицею все ще чути той давній гул. Ніби пороги продовжують говорити, ніби вода пам'ятає. Сам острів – це лише частина сакрального простору. Навколо Хортиці простягався великий луг, заплавна місцевість з безліччю островів, проток, очеретових заростей і лісів між рукавами Дніпра. Великий луг був своєрідним іншим світом. Хто не знав його, заблукає і не вийде. Хто знав, міг ховатись тут роками, не зустрівши жодного чужинця. Лабіринт води і зелені, де легко зникнути і де так само легко зустріти те, чого не чекаєш. Для скіфів Великий Луг був невід'ємним продовженням Хортиці. Тут вони пасли коней у прибережних заростях, тут ловили рибу, тут ховали тих, кого хотіли поховати таємно, тут проводили обряди, яких не мали бачити чужинці. Пізніше тут же ховатимуться козаки, бо земля пам'ятає. Бо те місце, яке одного разу стало притулком, залишається ним для наступних поколінь. Є таке поняття «пам'ять місця», коли певна локація притягує певні події, коли Хортиця і Великий Луг тисячоліттями притягували воїнів, жерців, бунтівників і людей, що шукали свободи, це не випадковість. Це і є пам'ять місця. Пам'ять у самому камінні і воді. Третє і друге століття до нашої ери принесли великі зміни. Скіфська держава послаблювалась.
З північного сходу прийшли сармати, про яких ми вже розповідали. Поступово скіфи відступали, їхні землі переходили до нових господарів. Але Хортиця не змінила свого характеру. Священне місце залишалось священним, незалежно від того, хто тут панував. Сармати так само шанували острів посеред великої ріки, так само ховали своїх мертвих у курганах поруч, так само приходили молитись на скелях, що виходять з води. І так само серед сарматських поховань цього регіону знаходять жінок зі зброєю. Спадщина амазонок не зникала разом зі скіфами. Вона перейшла до сарматів, народу, у якого жінка взагалі мала особливо високий статус. Потім прийшли готи, потім гуни, потім інші народи. Острів бачив їх усіх, і кожен з них, хоч і по-своєму, відчував його особливість, зупинявся, дивився на темну воду Дніпра, слухав вітер між соснами і розумів, це місце не просто острів, це щось більше. Хортиця пережила всіх своїх господарів, вона переживе і нас, але ми маємо пам'ятати. Ми маємо знати, що ця земля свята не з часів козаків. Вона свята вічно. Давайте поговоримо про те, що відбувалось тут під час похоронних обрядів. Бо обряди смерті – це найкраще дзеркало вірувань народу. Скіфський похорон на Хортиці або поруч з нею – це був багатоденний складний обряд. Він починався відразу після смерті людини і не закінчувався ще довго після того, як насипали курган. Спочатку тіло небіжчика виставляли на огляд громади. Оплакували. Це тривало кілька днів. Потім виготовляли всі речі, які мали піти з ним у могилу – одяг, зброю, посуд, іноді спеціально виготовлені для поховання речі, іноді улюблені речі померлого. Потім жертви, тварини, яких вбивали, щоб вони супроводили господаря. Коні, звичайно, іноді собаки, іноді інші тварини. Могилу копали заздалегідь. Дерев'яна камера всередині – невеликий будиночок, де небіжчик проведе вічність. Покривали зверху деревом і землею. Насипали курган. Але це не кінець. Над курганом – кам'яна баба. Антропоморфна скульптура, людська фігура з каменю, охоронець могили, страж, що дивиться назавжди в один бік, туди, звідки могла прийти небезпека. Кам'яні баби Хортиці – окрема і дуже цікава тема. Кам'яна баба. Ця назва трохи вводить в оману. Слово «баба» тут не означає жінку похилого віку. Воно походить від тюркського «баба», що означає «батько» або «предок». Кам'яні баби – це антропоморфні скульптури, що встановлювались на курганах. Вони зображають людину, воїна чи жерця у певній позі. Зазвичай руки складені на животі і тримають ритуальний посуд. Обличчя умовне, але впізнаване. Очі відкриті, вічно дивляться. На Хортиці і в регіоні знайдені такі скульптури. Деякі збереглись добре, інші – лише фрагменти. Але навіть фрагментів достатньо, щоб відчути, ці скульптури несуть у собі щось потужне. Коли стоїш поруч з кам'яною бабою, відчуваєш погляд. Умовні очі, вирізані в камені 3000 років тому, і все одно дивляться на вас, крізь вас, кудись далеко. Хто ці люди, зображені у камені? Реальні особи, видатні воїни, жерці-вождині або узагальнений образ предка-охоронця? Вчені схиляються до другої версії, але перша – романтичніша. І може саме тому деякі кам'яні баби мають такі індивідуальні обличчя, ніби скульптор справді намагався передати конкретну людину, конкретний погляд, конкретну душу, що залишилась у камені. Як ви думаєте, яку таємницю береже це каміння? Що хотіли передати нам люди, що ставили ці скульптури? Напишіть у коментарях. Давайте ще раз востаннє на сьогодні зупинимось і просто будемо
на острові. Уявно, але дуже конкретно. Ніч. Не сучасна ніч з ліхтарями міста, видними з острова, а давня ніч, де немає жодного штучного світла до самого горизонту. Темрява тут не страшна, вона жива. Зорі над Хортицею видні так яскраво, як ніде більше. Чумацький шлях – суцільна біла смуга через все небо. Місяць такий яскравий, що від каменів падають тіні. Вітер несе запах сосни і води. Десь далеко – монотонний гул порогів, що ніколи не стихає. Крик нічного птаха, плескіт риби і раптом вогонь. Далеко на скелях. Один вогонь. Потім другий. Потім третій. Хтось прийшов на острів вночі. Хтось розклав вогнища на священних скелях. Хтось говорить з богами під зоряним небом. Ви не можете бачити їхніх облич. Ви не чуєте їхніх слів. Але ви відчуваєте, там відбувається щось важливе. Щось, що було важливим задовго до вас і буде важливим після вас. Острів дихає, камінь пам'ятає, а Дніпро тихо шепоче, завжди шепоче, свою нескінченну розповідь про всіх, хто жив і молився, і воював, і помирав на його берегах. Хортиця досі таїть у собі незліченні таємниці. Археологічні дослідження острова тривають, і кожен сезон розкопок приносить нові знахідки, нові питання, нові відкриття. Частина острова залишається недослідженою. Деякі ділянки вкриті рослинністю, яку неможливо торкнутись без дозволу. Хортиця є національним заповідником. Деякі кургани чекають свого часу. Сучасні неінвазивні методи – георадар, лазерне сканування, аерофотографія – дозволяють бачити те, що ховається під землею без розкопок. І ці методи вже показали – під ґрунтом Хортиці є ще багато. Ще багато структур, які досі не досліджені. Ще багато відповідей, які чекають своїх запитань. Українські археологи продовжують цю роботу у складних умовах і все одно продовжують. Бо Хортиця важлива. Бо розуміти своє минуле – це не розкіш, а необхідність. Кожна знахідка з Хортиці – це ще один фрагмент у величезній мозаїці. Мозаїці, що зображає нашу землю, якою вона була до нас. Людей, що жили тут до нас. Їхнє небо, їхніх богів, їхнє золото і їхню зброю. Ми, їхні спадкоємці, не завжди пам'ятаємо про це, але острів пам'ятає завжди. Козаки прийшли на Хортицю не на порожнє місце. Вони прийшли туди, де вже тисячоліттями жила особлива енергія, де каміння було насичене молитвами поколінь, де земля пам'ятала кров і золото давніх воїнів. Чи знали козаки про давню сакральність острова? Напевно, в якійсь формі – так. Народна пам'ять зберігала це знання нехай і у спотвореному вигляді. Легенди про острів, перекази про клади і духів, відчуття, що це місце особливе. І козаки інтуїтивно обрали правильне місце. Не просто зручне стратегічно, а правильне. Місце, де їхній дух резонував з духом давніх воїнів, що ходили цими скелями тисячоліття тому. Скіфська жінка-воїн, що молилась своїй богині на хортицьких скелях 3000 років тому. І козак, що молився своєму богові на тих самих скелях у 16 столітті. Між ними прірва часу, але один камінь під ногами, той самий вітер над головою, той самий Дніпро внизу. Ця тяглість і є справжня Хортиця. Не окремі епохи і окремі народи, а нескінченна нитка, яка з'єднує їх усіх.
нитка, вплетена у граніт острова і у воду Дніпра. Хортиця сьогодні – це і музей, і заповідник, і символ. Мільйони людей відвідують її щороку. Більшість приходять подивитись на козацькі реконструкції. Дехто просто погуляти природою. І дуже мало хто знає про те, що ми розповіли сьогодні. Мало хто знає, що під ногами – кургани, яким 3000 років, що скелі навколо – це давнє священне місце, де молились задовго до козаків, що жінки-воїни, яких греки називали амазонками, реальні люди, чиї кістки лежать у цій землі. Але земля знає, і острів говорить тихо, але наполегливо, кожному, хто зупиниться і прислухається. Він говорить: «Ви давні, давніші, ніж думаєте. Ваша земля свята не тому, що так вирішив хтось сильний. Вона свята, бо тут тисячоліттями жили люди, що любили її, і молились на ній, і помирали за неї». Він говорить: «Пам'ятайте, не тому, що так треба, а тому, що пам'ять – це зброя. Коли ви знаєте, що ваша земля свята з незапам'ятних часів, ніхто не може відібрати у вас це знання». Він говорить: «Ви не самі. За вами тисячоліття людей, що стояли на цих скелях, що дивились на цю ж воду, що відчували цей самий вітер. Ви не самі. Ви ніколи не були самі». Дорогі глядачі, ми дійшли до кінця нашої сьогоднішньої подорожі. Ми побували на Хортиці, не сучасній, а давній. Ми бачили її кургани і кромлихи. Ми знали її жінок-воїнів. Ми чули її вітер і її воду. Хортиця – це не просто острів, це серце нашої землі. Серце, яке б'ється з незапам'ятних часів, яке пережило тисячоліття і незліченні народи, яке продовжує битись сьогодні. Жінки-воїни, що молились тут 3000 років тому, це наші предки у найширшому сенсі. Не по крові обов'язково, а по землі, по духу, по тому незламному характеру, що завжди жив у людях цієї землі. Граніт Хортиці пам'ятає їх, і він пам'ятатиме нас. Якщо ця розповідь вас вразила, поставте вподобайку, поділіться з друзями, підпишіться на канал «Давня історія України. Шепіт давнини», якщо ще не підписані. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові містичні і реальні історії нашої великої землі. І обов'язково напишіть у коментарях, з якої ви країни зараз дивитесь, яка у вас година і що вас найбільше вразило в історії Хортиці. Чи відвідували ви цей острів? Що ви відчували там? До зустрічі у наступному відео. Бережіть себе і свою землю. Слава Україні!